Суцільні ями та багнюка. Вже 4 роки мешканці будинку номер 12 на 2-й Харківській та прилеглих до неї територій потерпають через жахливу під'їзну дорогу. Подробиці дивіться далі у сюжеті. Це яма на під'їзній дорозі до новобудови. Нею користуються жителі одразу 3 вулиць – 2-ї Харківської, Чеснова та 2-ї Старорічинської. Щодня долати цю ділянку дороги – просто мука, нарікають мешканці. Мені дуже важко навіть винести мусор, розумієте? Тому що дороги розбиті, і зимою скользкі дуже. А літом теж погано, коли дощі йдуть. Дуже важко доїхати до своїх домівок. Це практично неможливо в зимовий період, в осінній період і в весняний період, коли йде тання снігу. У нас там величезні ями, які просто неможливо ніяк перейти, перепливти, хіба що так. Я виховую зараз 1,5-річного сина, і коли йдемо там гуляти, то коляскою неможливо проїхати. Коли там пройшли дощі чи там сніг, то піднятися з дитиною взагалі не можна. Приходиться брати дитину на руки, тягнути коляску руками. Ще більш проблематично пересуватися цією дорогою людям із інвалідністю. Неподалік тут мешкає людина з інвалідністю, вона не в нашому будинку, але користується цією ж дорогою. Ось, і в нього електричний візок, і він не може піднятися також, взагалі це важко, і по наклону дороги, і по тим перешкодам, які виникають. Через суцільні ями до будинку сюди не можуть заїхати ані швидкі, ані таксі. Вони відмовляються і приїхати, тому що ви самі бачите, який виїзд і під'їзд. Страждають і автомобілі мешканців цього будинку. Говорять, постійно ремонтувати транспорт вже немає сил. Пластикові деталі, вони відламуються зразу. Нова, не нова, не байдуже. Ось. Двічі перемонтував, тепер уже все, чекаю, поки відремонтують дорогу. Бо цей ремонт буде авто безкінечний. Постоянно машина зацепляється, постійно її приходиться ремонтувати на протяжении 4 років, але це вже немножечко піднадоєло. Неодноразові звернення до міської влади і досі залишаються безрезультатними. Мер міста свого інтернет-порталу завжди звертається до сумчан, до мешканців міста з таким проханням, що звертайтеся, всі питання ваших округів вирішують ваші депутати. Але на сьогоднішній день вже були звернення до депутатів і рішення ніякі не вирішують. Наші проблеми залишилися нашими проблемами. Писали ми обращення письмово в горисполком на мера, писали ми в шлях РМБУД письмово. Відповіді ніякого немає. Коментувати нам у департаменті інфраструктури відмовились. Директор у відпустці. Коли все ж таки сумчанам вдасться достукатись до владних кабінетів, аби врешті стати почутими, невідомо. А ми продовжимо слідкувати за перебігом подій. Каріна Панікар, Анастасія Дідова, Віталій Корнілов. Новини СТС.